що впливає на вигорання? Порушення внутрішньої опори або незнання себе і відсутність опори взагалі. Коли ви дуже залежні від чужого впливу, чужої думки і того, що відбувається. Сполучення слів все одно недостатньо, доганяє нас у дорослому віці, і від цього коливається наш настрій і наша самооцінка і відношення до своєї роботи відповідно. Також впливає на вигорання не те оточення, з яким у вас спільні думки, проект, які горять так, як ви, такою ж думкою, місією і баченням життя. Не ті люди – це ще про те, що у вас немає з ким порадитися, поговорити, у вас немає людини, яка підтримує без осуду критики. Для цього є, звісно, психолог. Психолог не оцінює, не вказує і завжди за клієнта.